Всесвітня організація охорони здоров'я попередила, що COVID-19, як і раніше, загрожує 90% населення планети. У багатьох регіонах наростає друга хвиля пандемії. Приблизно кожен десятий житель планети може бути зараженим новим коронавірусом. Про це повідомила Всесвітня організація охорони здоров'я. За нашими оцінками, вірусом заразилося близько 10% населення планети. Цифри варіюються залежно від країни, міської чи сільської місцевості та різних соціальних груп. Але загалом це означає, що загроза зберігається для більшої частини світу. У ВООЗ також зазначили, що в деяких регіонах Південно-Східної Азії і далі збільшується добовий приріст інфікованих. Те ж саме стосується Європи, Східного Середземномор'я та багатьох інших районів. Найвищу захворюваність у Європі в процентному співвідношенні можна бачити в іспанському Мадриді. Там на 100 тисяч жителів припадає 850 інфікованих коронавірусом. 35% усіх випадків зараження в Іспанії зафіксували саме в столиці та її околицях. У місті будують медичний центр екстреної допомоги інфікованим на більш як 1000 ліжок. 2 жовтня там знову запровадили карантинні заходи. Тепер із Мадрида можна виїжджати лише на роботу, до школи, до лікарні або за покупками. Бари і ресторани зачиняються об 11 вечора. Не можна збиратися в групи кількістю понад 6 осіб. У Великій Британії за один день зареєстрували 23 тисячі хворих. Щоправда, влада зазначила, що такий великий приріст пояснюється технічною проблемою. Система тестування не передала вчасно понад 15 тисяч позитивних результатів на ковід. У столиці Франції, щоб стримати другу хвилю, теж повертають суворіші заходи. Так, на 2 тижні закриваються бари, басейни і спортзали. Роботу ресторанів буде обмежено. Те ж саме стосується торгових центрів. Складно ухвалювати рішення щодо окремих закладів, тому їх слід закрити всі разом. Я знаю, що одні бари дотримувалися правил, а інші, на жаль, ні. У деяких не були обережними, тому потрібно закрити їх усі. Водночас у Малайзії коронавірус виявили в прем'єр-міністра Мухіддіна Ясіна. Він заразився від одного з міністрів. Тепер 73-річний політик 14 днів проведе на карантині. Інших членів уряду, які контактували з інфікованими, також перевірять. А президент США Дональд Трамп уже повернувся в Білий Дім. До цього він 3 ночі лікувався від COVID-19 у військовому госпіталі імені Волтера Ріда. Президенту давали препарат Ремдесивір, що показав добрий результат для лікування пацієнтів із легкою формою коронавірусної хвороби. Загалом у деяких регіонах США також зростає кількість заражених. Так, мер Нью-Йорка вже оголосив, що збирається зупинити роботу компаній і сотень шкіл у районах, де сталися локальні спалахи.